пан посол щойно сказав, що потрібні швидкі рішення. Ще раз повертаємося до того, як вирішити цю проблему в поточному варіанті. Позачергове засідання парламенту, голосування за нове антикорупційне законодавство, голосування за нову редакцію закону України про Конституційний суд. І якщо факти, про які сказав секретар Ради національної безпеки і оборони, дійсно є, то органи правосуддя і правоохоронна система зобов'язана невідкладно порушити кримінальне провадження по суддям Конституційного суду за скоєння злочину проти української держави і розслідувати це. Але послухайте, будь ласка, що ще пан посол сказав. Він фактично дав набагато ширшу рамку. А ширша рамка про те, куди рухається Україна. Ми зараз пішли в деяку таку технічну дискусію про те, хто, що, як говорив, яким має бути орган НАЗК, виконавчим, напіввиконавчим. Це все техніка, яка зрозуміла людям з вищою юридичною освітою та ще й з червоним юридичним дипломом. Я думаю, що ми знаходимося взагалі в системній державній кризі. Війна Росії проти України не завершилась. Донецьк і Луганськ ми не повернули. Крим далі окупований Російською Федерацією. Ковід і пандемія вбиває сотні людей і тисячі людей нею хворіють. Економіку лихоманить. Фінансова система в жахливій формі. Міжнародного валютного фонду немає. Іде повна делегітимізація органів державної влади. Зараз народ України дивиться цю передачу, і він, відверто кажучи, задає собі запитання, а у нас точно є держава, яка має сильні державні інститути? Ми точно можемо покластись на цю державу, яка нас захистить? Вони точно задають собі питання, і більше того, вони мають відповідь, і ця відповідь точно не позитивна. Тому зараз саме важливе, щоб всі державні інститути взялися до розуму. Ми вирішимо проблему конституційної кризи, яка створена Конституційним судом. Але це не єдина криза, на превеликий жаль. Держава знаходиться в системній кризі, і вона потребує системних і професійних рішень. І ці рішення потрібні вже вчора. Тому що завтра у нас уже під великим питанням. А коли я кажу завтра, це не тільки безвізовий режим. Завтра це наше європейське майбутнє. Завтра це довіра інвесторів до України. Завтра це розвиток української економіки. Завтра це можливість України стати членом Європейського Союзу і НАТО.